Підготовка до церемонії. Артур та Юлія познайомились 2 роки тому. Через 20 хвилин вони вже будуть подружжям. Майбутня дружина Артура працює за кордоном. До церемонії почали готуватись заздалегідь. Тепер молодята матимуть спільне прізвище Росторгуєви. Я зараз взагалі в Чехії живу. А він збирається до мене приїхати. І ось вирішив шлюб за добу, бо часу мало. Саму заяву подали тільки вчора. Домовились ще навесні, що хочемо бути разом. Паспорти, ідентифікаційні коди та заяви – це все, що необхідно для реєстрації шлюбу за добу. Вони звертаються до представників музею, заповнюють відповідну заявку на реєстрацію шлюбу, визначаються з датою і часом реєстрації шлюбу, і вже безпосередньо ми, як реєстратори відділу державної реєстрації актів цивільного стану, виїжджають на саму реєстрацію шлюбу. Церемонія стандартна, але більш наближена до європейських традицій, додає Інна Ключник. Батько нареченої її виводить, наречений зустрічає. Далі – усне підтвердження намірів, обмін обручками, привітання. У вашому житті знаменна подія. А чи готова ви? Ділиться враженнями батько нареченої Юлії Руслан Моїсеєнков. Видаємо сьогодні доньку. Щасливий день. Бажаємо молодятам дітлахів, собі онуків. Що сказати, щоб в них все гарно склалось в житті дорогому, здоровому, щасливому. В Миколаєві шлюб за добу можна зареєструвати на 3 локаціях – в Старофлотських казармах, в Палаці урочистих подій на вулиці Лягіна та в одному з шлюбних салонів. Цьогоріч станом на 3 серпня подано 137 заяв, додала Інна Ключник.